Ось це єдиний у Львівській обласній клінічній лікарні ангіограф, за допомогою якого пацієнтів діагностували серцево-судинні патології. Проте вже місяць як апарат не працює. Ще на початку квітня збій в обладнанні дали одразу два елементи. Ремонту вони вже не підлягають, намагалися їх замінювати, але апарат знову зупинявся. Кажуть, він просто зносився. Кожухом знаходиться випромінювач і коліматор, та частина, яка зламана, яка не працює навіть після заміни. В основному блоці це арки, тут знаходиться материнська плата, яка керує всіма рожевими роботи. Вона теж вийшла з ладу. Такий ангіограф з'явився в обласному серцево-судинному центрі 4 роки тому. Щодня тут обстежували до десятка пацієнтів. Апарат виявляв патології судин, зокрема ішемічну хворобу серця та інфаркт міокарда. Тепер без належної діагностики залишаються сотні пацієнтів. Тим часом, ще 2 місяці тому відбувся тендер на закупівлю аж 2 ангіографів, і обидва мали залишитися в обласній лікарні. Та згодом стало відомо, що один апарат віддадуть в кардіоцентр на Кульпарківській, а другий – у міську лікарню в Дрогобичі. Тому зараз хірурги серцево-судинного центру оперують пацієнтів мало не наосліп. Там розріз зробимо, там щоб вийти, а десь знайдемо, можливо, якусь судинку. Ну добре, що досвід є великий, але все одно ми робимо лишні розрізи. Пацієнту йде довша операція, без потреби розрізи і так далі. Розумієте, який жах. Ну, допомагає дещо ультразвук, але ультразвук більше він підходить для великих судин. Для дрібних судин він не підходить. За цей час вже не одна людина дістала інсульт, або дістала інфаркт, або навіть вмерла. А ось це терапевтичний корпус міської лікарні у Дрогобичі. Коли тут почули, що до кардіовідділення може надійти ангіограф, одразу визначили, де його поставлять – поблизу палати інтенсивної терапії. В нас лікується по кардіологічному відділенню до 300 пацієнтів з інфарктом міокарду. Окрім того, є ще і хронічна патологія серця, крім інфарктів міокарду, КБ теж потребує коронарографії в плановому навіть порядку, не в екстреному. В обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, розмістити ангіограф саме у Дрогобичі їм порекомендувало міністерство в межах програми децентралізації медицини. Ми постійно намагаємося передавати обладнання для районів, для того, щоб вони могли в себе також проводити своєчасну і якісну діагностику. А вже, власне, спеціалізоване, високоспеціалізоване лікування має проводитися в обласному центрі. Тим часом медики серцево-судинного центру звернулись до обласних та столичних інстанцій. Вимагають негайно закупити ангіограф для пацієнтів обласної лікарні. Щороку вони оперують тут до 2000 хворих. Юлія Дада, Юрій Олійник, Західенет, новини.